Отже, триває живе ЕТР на четвертому. Це програма «Повечір'я», я Ксенія Смірнова. Найближчі півтори години з гостями нашої студії ми обговорюємо важливі проблеми. Сьогодні до мене завітали Валерій Васюк, екс-радник президента України. Вітаю вас. Доброго вечора. Сергій Тамарін, керівник Київського осередку Національного корпусу, ветеран полку Азов. Доброго вечора. Андрій Антонищак, народний депутат 8-го скликання, ветеран батальйону Кульчицького. Вітаю вас, пане Андрію. І Сидір Кізін, у минулому очільник Житомирської ОДА, а нині депутат Житомирської облради, який представляє партію «Свобода». Доброго вечора. Вітаю. Нагадаю нашим глядачам, що у вас є теж можливість долучитися до нашого етеру, зателефонувавши за номером 0800 509 222, аби висловити свою точку зору, можливо, поставити питання нашим гостям. Ми ж тим часом розпочинаємо. Розпочинаємо з наступної інформації. Отже, 2 місяці під арештом без права застави гвалтівникам у погонах із Кагарлика обрали запобіжного заходу. Рішення ухвалив Голосіївський райсуд Києва, однак адвокати можуть оскаржити його. Поки у справах підозрюють 2 поліціянтів за статтею про зґвалтування. Чимало це ознаки катування, ще з'ясовують. А от наші колеги з порталу «Слово і діло» зібрали найрезонансніші злочини, до яких були причетні поліціянти за останні 3 роки. І подивилися, чим завершилися розслідування цих правопорушень. 7 травня 2017 року у Запоріжжі поліцейські скоїли наїзд на жінку, яка намагалася перешкодити їм відвести затриманого чоловіка, підозрюваного у пограбуванні. 10 днів вона перебувала у комі, після чого померла. Поліцейського звільнили від покарання, встановивши йому випробувальний термін тривалістю 1 рік. 13 травня 2018 року 2 поліцейських у Сумах знущалися над п'яним чоловіком, застосовуючи фізичну силу. Розпочато службове розслідування. Поліцейських звільнили зі служби у правоохоронних органах. 10 липня 2018 року у Києві співробітник поліції на станції метро побив чоловіка за те, що він перетнув жовту обмежувальну лінію. Поліцейського відсторонено від посади. 5 жовтня 2018 року у Харкові 4 поліцейських жорстоко били людей на станції метро «Південний вокзал» та вимагали від них хабарі. Поліцейських випустили під заставу розміром 250 тисяч гривень. 11 червня 2019 року у Вінниці лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко звинуватив поліцейських у побитті свого соратника Комарницького. Справу передано до суду. Поліцейському загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. 31 травня 2019 року у Переяслав-Хмельницькому 5-річний хлопчик Кирило Тлявов став жертвою 2 п'яних поліцейських, що вирішили погратися зі зброєю. Розпочався суд над поліцейськими. І протягом дня ми пропонували вам долучитися до нашого етеру і проголосувати. Питання звучало так. Кому насправді служить українська поліція? Особисто Авакову. А так думає 96% народові України. Так вважає лише 4%. І нагадаємо, що це голосування не є репрезентативним. Висвітлює думку винятково телеглядачів нашого каналу. І ми розпочинаємо з цієї гучної, проблемної теми для нашої держави. Можливо, давайте відштовхнемося від цього опитування. І, пане Валерію, я вам поставлю таке питання. Як ви думаєте, в нашій ситуації сьогодні МВС дорівнює Аваков, чи МВС дорівнює стара система? Або це все от єдині такі конгломерати, піраміда, яку от в такому розрізі ми маємо розглядати? Прошу. Ну, трошки більше, ніж рік залишилося до утвердження Україною своєї незалежності. Коли ми в першому скликанні ухвалювали акт незалежності України, а потім створювали всю законодавчу базу, в тому числі щодо тоді ще міліції, Міністерства внутрішніх справ, потім була утворена Національна гвардія, яка підпорядкувалась, між іншим, Верховній Раді, то ми собі уявляли функції міліції чи тепер поліції на відміну від радянського штилю. Це захист прав людини, передовсім. І забезпечення, як тепер говорять, правопорядку, який повністю екстраполюється з Конституції і відповідних чинних законів, передовсім в збереженні і охороні прав людини. Якщо подивитися на поліцію Авакова, то я би сказав би так. Передовсім треба визначитись у поняттях. Армія Авакова, бо поліція, кордон і Національна гвардія – це армія Авакова,
яка більше ніж на 100 тисяч людей, більше ніж чисельність Збройних сил України. Ваше запитання напряму, така сама і пряма відповідь. Це армія Авакова. Він її створював в повній суперечності з тими, скажімо так, потребами української держави в війні, яка знаходиться впродовж вже більше ніж тривала війна Друга світова на території України. З потребами повного розгулу, бандитизму, який набирає оберти, особливо в сфері протистояння неврегульованих бізнесів, як сьогодні сталося в Броварах. І якщо виокреслити формулу, от щоб люди розуміли, що таке Аваков. От для мене Аваков, він в рамках. З одного боку, Київ наповнений конваліями, які продають всюди в центрі міста, а це заборонена до продажу квітка, і поліція проїжджає, не звертає уваги. З тою епідемією, яка триває 5 років, дорожньо-транспортних пригод, в яких гинуть люди, бо поліції немає на дорозі. Вона зникла. Раніше були оці, даруйте на слові, пузаті гаїшники, та їх боялися, вони брали хабарі. Але точно знали, що дядя Коля, полковник, капітан, стоїть на, скажімо так, біля Бесарабського ринку, і не дай Господи там порушити огонь. Отже, з одного боку, з іншого боку, це те свавілля, яке було продемонстровано в вашій добірці спогадів про Авакова. Авакова, який починається ще з часів прем'єр-міністра Яценюка, бо це людина Яценюка, це одна карта, це валет згори Яценюк, а знизу Аваков, між іншим. І про це не треба забувати. І з іншого боку, Аваков, який пережив двох президентів, переживе і цього, певно, що швидше б тільки стосовно президента другого. Пережив скількох прем'єр-міністрів, вже четвертий прем'єр-міністр на його, так мовити, кар'єрі. Постає питання, чому? Що таке Аваков як явище? Аваков – це сила, це хамська сила, яка створює свою армію. Добре, я вас почула. Феномен самоособистості Авакова, ми окремо дійсно на цьому зупинимося. Я хочу зрозуміти, що відбувається з цією системою, яку ми бороли, і так красиво все починалося з фотоселфі з патрульною поліцією. Навіть я робила, пам'ятаю. Така гордість була. Слухайте, пане Андрію, так що ж трапилось? Брава справа, Деканаїдзе з Гуладзе провалилася, система все ж таки перемогла, та стара система, і вичавила тих молодих амбітних людей, які йшли робити нову поліцію. Давайте я трошки введу ясність. Давайте. В такий полум'яний спіч нашого гостя, вперше я так і не зрозумів, так ви бажаєте Авакову ще далі на посаді, бо ви йому бажаєте пережити цього президента? Боже, звичайно, що ні. Я бажаю, щоб цей президент швидше пішов. А друге питання... Навіть якщо трошки подовжиться Аваков. Мені жаль, що ви були радником президента і не володієте численністю Національної гвардії України. Це за, так, до слова, за я перепрошую, я вас не перебивав, ви зараз констатували факт. Так на сьогоднішній день... Національна гвардія України має численність 50 тисяч чоловік. Численність Збройних сил України – 270 тисяч людей. Плюс поліція, це, плюс я кордон. Я перепрошую, я ж вас не перебував. Ну, чекайте. Я ж вас не перебував. Ну, то ж ви говорите ерунду. Вже другий ефір, я коли вас зі мною. Не перебивав. Будь ласка, дайте мені висловитись, ви будете мати слово. Ну так рахуйте три структури поліції. Пане Валерію, ну я перепрошую, давайте. Ну ми на старті вже починаємо балаган, який зараз просто перетворюється в цирк. Ну я б хотіла, щоб це була конструктивна розмова, а не цирк. Цирку у нас достатньо на телеканалах. Я прошу, мовчав, пане Андрій. Я перепрошую, я мовчав, я прошу дати мені слово висловитись. Ви сказали чітко за Національну гвардію. Чим закінчилося підпорядкування Національної гвардії України за армію Авакова. Верховній Раді України, ми всі розуміємо, вона просто вмерла. Тепер на сьогоднішній день, Національна гвардія України не є армією Авакова, а є структурний самостійний підрозділ, який виконує в тому числі і бойові завдання. І національна, якби не Національна гвардія України, і добровольчі батальйони, які в тому числі батальйони імені генерала Кульчицького, полк Азов, батальйон Донбас,
то ми би не були на тих позиціях на сьогоднішній день, на яких ми є на фронті. Це друга теза. І третя теза. На фронті Національна гвардія України захищала не Авакова, а територіальну цілісність та незалежність і суверенітет України. Давайте про МВС. Ми просто пропустили це. Тепер, що стосується Міністерства внутрішніх справ. Так, в мене було питання. Чи провалилась система, яку будували Деканейдзе з Гуладз? Дивіться, насправді не система, а реформа. І не потрібно виокремлювати Деконоїдзе і Згуладзе, тому що на певному етапі їм певні речі не вдавалися, тому вони подали відставку, прийшли зовсім інакші люди. Я сказала, започатковували ту систему. Яку це був початок, розумієте? Як ви лодку назвете, так вона і попливе. Тому по ходу потрібно було вносити певні корективи. Але я хочу мав декілька спілкувань з Деканоїдзе, так от що ви собі розуміли, як відбувалася грузинська реформа в маленькій країні, тривала в поліції 8 років. 8. Там відбулося 3 або 4 ротації поліцейських. І її слова були, що якщо під кінець, тобто вона давала 8-10 років нам до завершення реформи, і вона сказала, якщо під кінець залишиться 20% поліцейських з того складу, які прийшли на початках, це буде дуже добре. Тобто на сьогоднішній день реформа триває. Є провали, є претензії, є, звичайно, плюси, є, звичайно, мінуси. Що стосується реформи, що стосується поліції, не потрібно далеко ходити. Потрібно, воно визначається ступенем довіри суспільства. Ступінь довіри. І тепер, я дивився останні заміри Разумкова, який приблизно роки 2-3 робить. Так, в основному, до Національної гвардії України ступінь довіри 60-70%. До прикордонної служби в районі 50, в поліції, в національній поліції, вона коливається від 30 до 40%, в залежності від того, допустимо, є скандали, є серйозні якісь трагедії, вона понижується, пізніше підвищується. І сама крайня от теза, яку би я хотів сказати, дуже, на мій погляд, дуже погано була проведена не люстрація, а переатестація. Тому що внаслідок переатестації було дуже багато звільнено професіоналів, дійсно професіоналів. Основа – це опери, це карний розшук. І допущені, і це потрібно визнати, так звані громадські лідери, за якими стояли Бог знає які сили, в тому числі і кримінал. Ну, тут просто згадувалося ще, що якраз саме переатестація дозволила повернутися тим, деяким елементам, скажімо так, недобросовісним, які от і замішані частково в таких скандалах. До речі, навіть ті, переатестації суди, які повернули їх потім назад на свою службу. Це одне. А друге питання, навіть цих, яких набрали нових, чистих, незаплямованих, як я їх називаю, восьмимісячних, так, чи семимісячних, у них вже, ви подивіться, скільки звільнилося, скільки скандалів, скільки це людський фактор. Так, да, звичайно. Давайте до людський фактор. Зараз долучимо нашого глядача до нашого спілкування. Будь ласка, ви в ефірі. Звідки ви телефонуєте? Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Я Зоня з міста Києва. І хочу сказати, що ми пам'ятаємо Януковича Булавратівка, який дала потім поштовх, і в країні сталася революція. Я боюсь, що ці всі зараз заворушення нас до чогось готують. Мабуть, щось буде, якийсь переворот. І хочу сказати, що це результат так званих реформ. Тому що я не думаю, що Аваков дає накази робити те, що вони зараз роблять. Розумієте? От, це перше питання. А друге, недавно Forbes оприлюдило список найбагатших людей України. І наш минулий президент Порошенко з такого скромного мільйонера став почесним бронзовим призером мільярдером. Це за роки війни, це за роки оцих всіх реформ. Ніхто не хоче розібратися, що сталося. І оце нам під соусом реформ. У нас реформ... просто сьогодні трішечки інша тема. У нас суто тема сьогодні правоохоронних органів, пов'язаних з скандалами. Скажіть, будь ласка, де пишуться ці реформи? Хто їх пише для України? І чи вони потрібні?
Зрозуміло, почули вас, пане Сидіро. Скажіть, будь ласка, от ми згадали Хатію Деканаїдзе, її причина, чому вона пішла, вона її в інтерв'ю озвучувала ще в 16-му році, тому що саме політики почали втручатися в роботу поліції, не дали завершити ту реформу в тому вигляді, як її робили в Грузії, для того, щоб вона дійсно слугувала народові України. Це її пряма мова, і сьогодні ми про це в неї спитаємося. От ваша думка, чи це політики винні? Свої відчуття розкажу. Я теж, як і ви, теж був в такій певній ейфорії, коли почалась ця реформа поліцейська, і коли ми із того, щоб стидатися нашої поліції, почали нею пишатися. Власне, ну, ця фасадна реформа була на першому етапі, ну, блискуча, з відповідним піар-супроводом. Дійсно набрали молодих, які гарно виглядають, людей, і видно по, знаєте, як антропологічні ознаки, на обличчі видно інтелект і позитивне ставлення до людей. І це дійсно було, ну, якби її завершити і провести, це для України був би, ну, одна із таких ключових реформ, ну, поряд з усіма іншими. Але, на жаль, на певному етапі вирішили обмежитися цією фасадною реформою. Тобто так, патрульні, тих, кого бачить на вулиці, видно. Вони дійсно отримали гарну нову форму, гарні нові молоді люди. А от все далі, все, що далі, наприклад, затримали, привезли в райвідділ, а далі старі кадри і старі історії, на жаль. І чому далі не пішла реформа, чому далі не було волі продовжити і це зробити з всім апаратом МВС? Ну, я не знаю, в чому справа, і хто в цьому винен, і хто ті політики, які заважали, ну, робити реформу. Сьогодні запитаємо всю Хатії, можливо, вона і скаже прізвище. Давайте дуже цікаво було почути. Так, цікаво, хто. Мені теж було цікаво, ну, почекаємо. Зараз нами на зв'язку Костянтин Стогні, наш колега-журналіст, який є полковником поліції. Пане Костянтине, доброго вам вечора. Да, я полковник міліції у відставці, і за 4 роки до Майдану звільнився сам за власним бажанням, бачив, що не туди йде система. Так, ну тому ми поточнили. Так, дякую вам. Так. Скажіть, будь ласка, от ми бачите, намагаємося зрозуміти, чи є тут на сьогоднішній день взагалі логіка в понятті реформа правоохоронної структури, особливо, що стосується МВС. Бо в нас думки зараз полярно розділилися. Була думка про те, що в нас є армія Авакова, і є думка, що в нас є досить достойна Національна гвардія і інші підлеглі структури, але просто не, ну, дороблена ще реформа, ще треба дати часу. Пане Костянтине, ваше бачення, що ж та за логіка реформи такої? Угу. Ну, знаєте, зараз дуже багато маніпуляцій, кому як зручно, так і говорять. От навіть тільки що слухав експерта, тобто привозить красива міліція, нова привозить поліція до райвідділку, а в поліції вже погані старі кадри, вже б'ють там чи щось зроблять. Тобто там така вона, а тут вона така. І кожен, як йому гаразд, так і... Я насправді думаю, що задумано було як піар-компанія людей, я зараз називаю їх зайдами іноземними, які прийшли, вони хотіли зробити таке, знаєте, як ото потьомкінські деревні були, коли їздили з Екатериною, да, і таке красиве шапіто було, показували, як воно красиво. Так і зробили у нас, коли нова поліція, красиві люди, згоден абсолютно. Вони їздили на нових машинах, на пріусах, колонами по 10 машин, сліпили там лампами водіїв. Оце все було, і воно начебто, ну, красиво. Але якби все було в комплексі, і звернули увагу на дільничних, яких зараз, ну, немає, вони не роблять тієї роботи, що повинні. Якби звернули увагу на оперативні підрозділи, якби це була не піар-кампанія, а справді те, що треба, то воно повинно бути в комплексі з іншими правоохоронними структурами. Я перепрошую, просто. Ну, Хатія Деканаїдзе пішла ще в 16-му році. То що ж заважало нинішньому очільнику Міністерства внутрішніх справ виправити всі ті, ну, неправильні бачення і підкоригувати ту реформу, і взагалі втілити цю реформу? Пройшло вже скільки ж років? 4 з 16-го? Розумію. Дивіться, ну це питати треба у самого Авакова, як я собі бачу. То колись комендант КМДА Аваков прийшов у крісло міністра, він ще не розумів, як ця система працює. І його, ну, я ж говорю, ці деревні, як потьомкінські, йому представили це великою реформою. І зараз він зрозумів, десь от в 16-17 році, коли він почав розуміти, що це, ну, підстава, це фасад тільки. Хоча він теж красивий. На першому етапі мені подобалося, як вони рухалися. Але, ну, не було ні
прораховано, як це буде далі, якими кадрами замінять, яке виховання буде, яка буде підпорядкованість, як слідчі будуть працювати, які зараз по 17-27 справ у нього навантаження, він не читає, на людину подивився, так, наступний. Це все не прораховували, і він коли збагнув, що це була піар-кампанія тих людей, які прийшли, він замінює заступників міністра, він починає щось робити, а зараз що він скаже? Таку реформу наче закінчили, зараз починає сказати, це все неправда, це все фікція, а ти ж керівник повинен відповідати. І він виходить такий заручник тієї піар-постановки, яка була. Хоча були прекрасні і серйозні моменти, коли навіть я починав вірити в те, що все гарно може закінчитися. Ну так в тому ж справа, що він не відповідає. Якщо б він вийшов, поспілкувався з суспільством, поспілкувався з журналістами, з експертами, пояснив, да, є помилки, ми їх визнаємо, причина така, будемо виправляти, коли, як, стратегія, тактика, все ж дуже просто. Ну тут же стало питання, ви ж самі кажете, що не дотягує. То чому до сих пір ця людина, ця особистість очолює таке відомство? Коли вже, Це ж повинні депутати нам відповісти, чому вони вчора ми були на іншому телеканалі, запросили також по реформі говорити. До речі, останній тиждень мене дехто запитує, от реформа, чого це ви взялися всі за Авакова останній час і за поліцейську реформу? Але журналісти, вони намагаються рейтинг зробити на тому, що у них запитує читача, поглядача, всі глядачі, всі читачі запитують зараз по 10 коментарів в день, і всі тільки одне питання, що за реформа, що ж це за реформа, чому він не виходить, чому не говорить, тому що він, нема кому прорахувати, немає з ким говорити, мабуть, немає кадрів. Тут журналісти, я розумію, тут журналісти, я не знаю, які журналісти на цьому роблять хайп, можливо, ви з такими спілкувалися, тут справа в тому, що за тиждень в нас кілька поспіль резонансних вбивств, резонансніших, в яких беруть участь поліціянти. Якщо журналісти говорять на цю тематику, то це не хайп, а я говорю, вони відповідають на запит своїх глядачів. Тобто в суспільства запит зараз на те, аби хтось відповідав за поліцейську реформу. Журналісти не вигадують вже, що їм хочеться говорити зараз кожен день про реформу. Тому що нагально стало це питання. Тому вони відповідають на запит глядачів, тобто на запит суспільства. І хто б не говорив, що там хтось вигадує, там претензії зараз до поліції, але це запит суспільства і треба на нього відповідати. Як буде відповідати міністр, його команда, я не знаю, треба в нього запитувати. Але те, що ця реформа, вона не відповідає вимогам часу і вимогам нашого суспільства, це однозначно і показує, кожен день це демонструє нам. Тобто, я просто хочу уточнити, ви не вбачаєте, що провали за 4 роки після того, як наш грузинський десант поїхав, зовсім жодним чином не лягає на очільника і його підлеглих, які коригують питання в МВС? Ви знаєте, я працював і дуже з повагою ставлюся до загиблого міністра внутрішніх справ Юрія Федоровича Кравченка, і в нього було розпорядження, коли Кравченко відповідальність персонально на кожного керівника поклав. Якщо в нього було кілька розпоряджень, які я дивився, і просто обговорювалися вони на колегії, я брав в цьому участь. Перше, що не призначається на посаду начальника МВС людина, яка менше 10 років попрацювала в системі. Зараз лейтенанти, водії призначаються, начальники райвідділів, вони не знають ні оперативного складу, вони підписують документи по агентурі, які потім палять свою ж агентуру. Вони не розуміють взагалі, що відбувається. Це перше. І друге, про персональну відповідальність кожного керівника. Тобто начальник райвідділу відповідає за кожного працівника в райвідділі, начальник МВС за кожного керівника району. Тобто це відповідальність персональна. А зараз не відповідає. Тобто набрали людей, що там робилося. Дивіться по Кагарлику. Дивна ситуація. Ми були там на місці, люди стріляли поверх голов цих людей, не затриманих, а свідка навіть цієї дівчини, яку гвалтували. Вони стріляють. Уявляєте, в райвідділку, що відбувається? Пальба йде. Немає, можливо, там субота, там немає декількох там працівників, черговий склад є, оперативні групи є, слідчі підрозділи. Вони чують пальбу, війна там в райвідділі чи що? І вони що? От два розвитку подій. Або вони всі розуміють, це кожен день у нас там, кожну годину там палять у нас в райвідділі вікна, це все нормально, і сидять на своїх місцях. Або ж другий, а вони думають, ага, щось сталося, стрільба, вони забігають в кабінет, дивляться, зґвалтована дівчина, пробоїни в стінах. Вони зачиняють двері і йдуть далі.
Тобто це така от система побудована. Це не можна сказати, що це випадок якийсь там і так далі. Керівник повинен відповідати, і тоді буде якийсь лад. Зрозуміло. Я вас перепрошую, залишайтеся, будь ласка, на скайпу. Я просто хочу додати інформацію. Зараз продовжимо обговорення. От пан Сергій, да. Організація Об'єднаних Націй звернула увагу на скандал з поліційними тортурами в Кагарлику. Відповідно, заяву оприлюднила моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. Далі пряма цитата. Ми закликаємо Державне бюро розслідувань і Офіс Генерального прокурора провести ефективне, оперативне, ретельне і неупереджене розслідування всіх передбачуваних злочинів, скоєних поліцейськими, в тому числі недавнього інциденту в Кагарлику. Ми також закликаємо Національну поліцію вжити необхідних заходів для запобігання подальших випадків катувань і жорстокого поводження в їх рядах. Аби закрити наявні або потенційні лазівки для безкарності, ООН також закликала Верховну Раду уповіднити статтю 127 Кримінального кодексу, статті 1 Конвенції проти катувань. І нагадаємо, що у Кагарлику двоє поліціянтів підозрюють у зґвалтуванні, тортурах і побитті 26-річної жінки, яку викликали до відділення поліції як свідка. За останні кілька років це не єдиний скандал за участі правоохоронців. Минулого літа п'яні поліціянти застрелили п'ятирічного Кирила Тляву в Прилиясливі Хмельницькому, а у Вінниці коп вдарив на вулиці Олександра Камарницького з поборника політика Анатолія Гриценка. Чоловік впав у кому, а от пізніше помер. 20 грудня 2018 року у Києві на станції метро Політехнічний інститут поліціянти затримали чотирьох жінок, звели в робоче приміщення метрополітену, роздягли, погрожували зґвалтувати, а потім побили кийками. Цього тижня в Миколаєві слідчі ДБР повідомили про підозру в перевищенні влади або службових повноважень, що супроводжується насильством керівникові відділення оперуповноваженому та керівникові сектору кримінальної поліції одного з відділів Нацполіції. Пане Сергію, з цього приводу питання, бачите, вже на міжнародний рівень піднялося це питання. Все ж таки, хто має розглядати ці справи, ДБР чи МВС, з якою, в принципі, і пов'язують оці всі історії? Ну, тобто, чи може незаангажовано зараз заглянути в тому складі, в якому є зараз представництво Міністерства внутрішніх справ, проти своїх же співробітників, чи все ж мали мають цим займатися ДБР? Ні, ну, по-перше, все ж таки правопорушення з боку поліцейських – це підслідність ДБР. Тут третього немає, здається, це вже законодавчо врегульований факт. Щодо самої реформи, Національної поліції, МВС, ну, вона об'єктивно не відбулась, і про це свідчить тільки, ну, найяскравіше свідчить той факт, що усі, хто були звільнені шляхом переатестації чи люстрації протягом там 14-15 років, повернулись, здається, на 90% усі у 19-му році. Станом на 19-й рік 90% звільнених неатестованих поліцейських повернулись через суд. Окрім цього, держава ще компенсувати має їм 55 мільйонів гривень прострочених виплат, зарплатні та інше. Тому фактично склад якісно не змінився. Кількісно, ну, тепер теж не змінився, повернулись до старої кількості. Але все це свідчить тільки про одне, що ні в якому разі не працюють, як було вже сказано, фасадні реформи. Якщо не змінювати парадигму взагалі існування поліції, там, починаючи з 90-х років, тому що, я не знаю, там, от ви взяли відрізок з 17-го року злочини поліцейських, вони відбувалися завжди. Просто наразі більш вільна демократична преса має більше доступ до цих подій і має можливість їх висвітлювати. Ці злочини відбувались завжди. І фактично професійно склад не змінювався. Це ж те, що було, намагались зробити в 15-му році і не зробили там грузинська делегація. Ну, із задоволенням почую, хто цьому заважав. Але по факту повернувся старий склад поліції. Я тільки рік тому звільнився з посади командиру спецпідрозділу МВС в званні майора поліції. Я бачив і нову систему, і встиг в свій час ще попрацювати слідчим в старій системі. Ну, вона ніяким чином не змінилась. Більш того, все, про що говориться, про якісь там покращення, ну, цього не відбувається. І дійсно, окрім патрульних, окрім превенції, то
тобто попередження злочинів. Є ще кримінальний блок, є ще слідчі відділи, які мають розслідувати та намагатись об'єктивно і всебічно розслідувати будь-які злочини. Але з тим навантаженням, з тою зарплатнею, у тих умовах, у яких зараз продовжує існувати система, 30 років, покращень там немає, не було і не буде. І я повністю не згоден, там ні в якому разі не буду виправдовувати Авакова, тому що дійсно це персональна відповідальність міністра як топ-менеджера цієї структури. Але окрім міністерства є ще трошки теж те, що ми сьогодні бачили по телевізору, спілкування президента з міністром, коли міністр розповідає, що його не влаштовує робота якихось там райвідділків. Ну, це сцена із фільму, це до реальності не має відношення, тому що є міністр МВС, який забезпечує там контрольно-наглядову функцію, а є керівник національної поліції. Так ось, саме керівник національної поліції має розбиратись у цих ситуаціях. А ніяк не Аваков, чи ніяким чином там ні Геращенко може давати якусь експертну оцінку. Тому що, дійсно, він не має ні досвіду, ні розуміння процесів. Тому все, що ми бачимо, це фасадні реформи, які ніяким чином на якість роботи поліції не вплинули. І не вплинуть, тому що так досконально треба змінювати систему. Так, пане Костянтине, я б хотіла вас в завершальні такі питання поставити зараз. З приводу того, що окрім фасадної реформи або недореформованої поліції, є те ганебне явище, яке залишилося нам ще з тих часів, воно продовжується чи ні? Можливо, ви зараз спростуєте. Кришування. Скільки за сьогоднішній день, враховуючи ці резонансні справи, було витоків інформації з приводу того, яким чином поліція кришує тих чи інших, більш того, безпосередньо пов'язане з історією з броварами сьогоднішньою, так? Що аби не було навіть до поліції якогось наказу розбиратися в цій справі, чи поліції було вигідно, щоб ця справа відбулася, тобто там свої розборки не треба влазити. Це ганебне явище залишилося, і чи може про це все не знати верхівка Міністерства внутрішніх справ? Ну, дивіться, починаючи з того, що ви говорили про увагу, яку Організація Об'єднаних Націй приділяє, то я уточнення хочу сказати, що спецпредставник ООН у 2018 році вже зробив зауваження Україні про тортури. Спецпредставник по недопущенню тортур. І вони вимагали від України припинити тортури і підвищити культуру поліції України. Це є в заяві Організації Об'єднаних Націй в 2018-му. Пройшло 2 роки і не тільки не покращилося, а вони знову роблять заяву про те, що це погіршилася ситуація. По-перше, тому це таке довге явище в часі. Я не люблю, коли один одного говорять там, сам дурак, така дискусія, мені не подобається. Тому, вибачте, попередній також людина говорила про те, що 90% старих кадрів повернулися. Ну, звідки такі цифри? Я намагався розібратися, говорив з тими людьми, яких просили по розкриттю злочинів, коли не можуть розкрити, там, давайте створимо пропозиції від Національної поліції, там, давайте створимо якісь підрозділи, якісь із людей, які розбираються в цьому. А вони не хочуть повертатися. Ті фахівці, які знайшли себе, пішли з міліції, з колишньої, і кому вони, коли здатні і здібні на щось, вони вже не повернуться. Вони знайшли дуже гарну роботу собі за межами державної системи, і ніколи вони вже не хочуть повертатися. А ті, кого все влаштовувало, які нікому не потрібні на цивільній роботі, вони позалишалися, пройшли спокійно атестацію, і працюють, і роблять такі речі. Повертаючись до того, чи кришує поліція, одним словом сказати так, нічого не сказати. Подивіться від подій, які з наркобароном, якого супроводжували, його взяли, супроводжували підрозділи МВС, знали зарані про те, що буде відбуватися така операція, і не вберегли людину, яку вели. І дехто говорить, це просто нефахові люди, вони там, у мене питання, можливо, вони саме і сприяли, вони сприяли закупці зброї, вони супроводжували, і, можливо, вони були і посібниками виконання цієї справи, кришування. По броварах ви говорите про те, що відбулося сьогодні. За 2 дні до цього ми повідомляли, журналісти говорили, у мене є дописи в соцмережах, коли вже були бійки і не могли поділити цей маршрут, коли міська влада, мер видав дозвіл, там губернатор видав, вони видали дозволи. 2 дні тому були бійки, закликали поліцію, журналісти про це говорили. В соцмережах, я не знаю, чи якість дозволить, у мене в телефоні є ці переписки про те, що це говорили, повідомляли.
Вони з'являються там за 20 хвилин. Зараз у нас інформація, група працювала, журналістів, про те, що поліція щось сприяла відходу декого з цих людей, які брали участь у перестрілці. Ну що, як це називають? Два дні тому знали про те, що готується, і сиділи, вичікували. Тобто я думаю, що поліція бере участь, ну, негідники, не всі, вся поліція, всю поліцію говорити неправильно. Там дуже є і гарних людей, з якими і спілкуюся, і приємно. Так, просто на завершення, єдине от акцент зробити, чи оце все, що відбувається, як ви кажете, навіть заздалегідь було відомо, чи може про це не знати верхівка Міністерства внутрішніх справ? Дивіться, якщо верхівка не знає про це, то така верхівка нікому не потрібна, тому що в них є розвідувальні підрозділи, навіть Нацгвардію вже розвідку ввели, ніколи такого не було. Тому, якщо вони не знають, то вони проф не прогідні. Бачите, зараз Андрій Антонищак, він з вами не погоджується. Навіщо ви говорите неправду? Провалили закон про контррозвідувальну діяльність, який нам потрібно було на передовій в Нацгвардії, і провалили в чергове дуже успішно законопроект, про якому надавалися єдине повноваження, де і в цілій Європі, і в всіх розвинених країнах, щоб Нацгвардія виписувала всього-навсього штрафи. І Нацгвардія ходить взагалі без сила. А от тут би якраз ті ситуації, Нацгвардія і була би потрібна. Нічого не проголосували. Можу я зробити уточнення? Пан Константин питав, щодо звідки взялись цифри. Це цифри станом на 19-й рік Асоціації моніторингу справ людини. Я не пам'ятаю прізвище керівника цього інституту. Ще раз підкреслю, 90% усіх, хто були звільнені та переатестовані у 2014-2015 році, у 2019-му повернулись через суд, поновились на своїх посадах. Почули. Дякую за коментар, дякую за ваше бачення. Костянтин Стогній, журналіст, полковник міліції, був з нами на зв'язку на скайпу. Я перепрошую, зараз от черга пана Валерія. Пан Валерій, давайте далі, ширше подивимось. Бачите, все ж таки поняття кришування, воно нікуди не поділось. Мені цікаво, наскільки високо це і широко розвивається поняття кришування. Наскільки, от, якщо взяти взагалі початок, як пан Аваков залишився серед єдиний серед всіх міністрів, за нього поручився пан президент. Після цього вже було кілька неприємних інцидентів, тим не менш він залишається. І навіть сьогодні, ми почуємо, що президент говорив Авакову, як вони спілкувалися, він все одно залишається. А Геращенко Антон коментує про те, що події в Карлику не є приводом для того, щоб знімати з посади Авакова. От наскільки високо ця піраміда йде, де вона закінчується? Чому ж такий недоторканий пан Аваков у нас? Ну, якщо брати формально, то всі піраміди закінчуються на главі держави. Тим більше з тими повноваженнями, які поза Конституцією, всупереч Конституції на себе взяв Зеленський. Начальник країни – це є президент. Отже, стосовно Авакова, знову ж таки, я хочу уточнити, коли я говорю про армію Авакова, я мав на увазі всі три структурних одиниці, які підпорядковуються безпосередньо члену Кабінету міністрів, яким є Аваков. Це Національна гвардія, це кордон і це поліція. І вона наразі складає більшу чисельність, ніж Збройні сили України в цілому. Я жодного слова не сказав кривого про Національну гвардію. Я дуже прошу свого візаві більше на мене увагу не звертати. Це є перше. Друге. Стосовно Авакова, стосовно кришування. Ви знаєте, от коли Костянтин Стогній говорив про оцього наркобарона, я задав одну ситуацію, бо свого часу президент Кучма мене призначив першим заступником урядового комітету боротьби з незаконним обігом наркотиків і транзитом наркотиків. І от тоді себе дуже цікаво повів Юрій Кравченко, якого згадував Костянтин Стогній. Я зробив перевірку, хоча в робочій групі, попри розпорядження президента, жодне міністерство мені не дало своїх заступників. Я сам об'їздив весь кордон. Я сам спілкувався з митницею, з відповідними структурами боротьби з незаконним обігом наркотиків, МВС, кордону, Міністерства закордонних справ, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти навіть і так далі. Я зробив висновок, через який я був звільнений з посади і голови комітету, і голови цієї структури. Я тоді сказав, що не може бути такий масштаб наркобізнесу, як тоді називали, а це є наркомафія, тому що були задіяні державні структури. Бо такий масштаб, повторюю, не може бути в державі без кришування. Що відбувається зараз? Зараз є таке поняття, як агентура. Я точно знаю достеменно, що Аваков особисто, звільнивши відповідних попередніх заступників міністра внутрішніх справ,
він зруйнував всю агентурну мережу, в тому числі і в системі боротьби з наркобізнесом. Він зруйнував всю агентурну мережу, яка працювала з так званими, так мовити, начальниками, чи як вони зараз називаються, кримінальних структур, да, оцими ворами в законі і так далі. Між іншим, треба не віддати належне попередній владі, яка таки не ухвалила закон, який був свого часу ухвалений в Грузії, що тільки одне назвисько «вор в законі» тягне за собою кримінальну відповідальність. Тому вся шалупінь, в тому числі із Грузії, опинилася тут. І я достеменно знаю, що агентурна мережа, яку створює Аваков, з одної цілі, з одної мети – управляти системою кримінального злочину в Україні. Це перше. Друге. Подивіться, як почалася, і ми про це говорили в вашій студії, епідемія коронавірусу в Україні. Хто очолював санітарно-епідемічну службу, яку розвалив в свій час і ліквідував Яценюк? Аваков. Головний санітарний державний лікар Аваков. Всі санітарно-епідемічні протидії, починаючи з того гамселення людей, в тому селі, куди привезли китайський оцей перший загін людей, яких Аваков, всі інтерв'ю до того, як почав розговорився цей Ляшко, теперішній тіпа державний санітарний лікар, говорив Аваков. Далі йдемо. Як стало відомо, і журналісти про це починають свої журналістські розслідування, Аваков всупереч закону про поліцію, про всі структурні підрозділи поліції утворює цікавий підрозділ, який називається підрозділ з національної безпеки. В той час, коли наркомафією займається СБУ, що не властиво СБУ, бо це є контррозвідка, в цей час функції СБУ перебирає на себе Аваков. Постає питання, що таке Аваков? Так, дивіться, ви зараз сказали стільки позитивно, що він бере на себе всі функції, так, можливо, це і є правильно, прояв його ефективності, як єдиного непорушного в Україні? Пані Ксеню, розумієте, справа полягає в тому, що якщо людина перебирає на себе невластиві, незаконні повноваження, вона переслідує не мету законної діяльності, як свого часу зробив Зеленський, перебираючи на себе функції. Він бере на себе, по черзі, давайте, пане Андрію, він бере на себе слово. Невластиві функції для виконання мети. Яка мета Авакова? Одна. Яка? Допомогти Зеленському знищити державу. Ну, пане Андрію, ви посміхаєтесь, я розумію. Ну, просто, знаєте, сьогодні навіть на BBC, на Deutsche Welle згадували про те, що дійсно перемога на виборах – це не остання заслуга. Одна із заслуг, скажімо так, допоміжна, і пана Авакова. Звичайно. Ну, тобто, це не закрита тема, добре, ми їм говорили багато разів. Давайте розберемо по початку. Ви знаєте, дякувати Богу, що ви закінчили цей пронос звинувачень. Абсолютно, ну, я не знаю, десь в чомусь, можливо, є рація, можливо, нема рації. Людина абсолютно не володіє жодною ситуацією. Тобто десь... Я ж вас не перебивав. Я вас не перебивав, заспокойтесь. Я спокій. Майте достоїнство в кінці кінців. Що стосується... давайте так. Я прекрасно знаю Амброськіна, який керував кримінальною поліцією. Що Амброськін... що Князєв були звільнені, але, повірте, це рішення не йшло від Авакова. Я це достеменно знаю. Це було рішення інших, і десь туди впливала політика трохи. Після звільнення Амброськіна, після звільнення керівника головного слідчого управління, всі інші, тобто структурні і агентурна мережа, все залишилось на місцях. Так, на сьогоднішній день в зв'язку і як наслідок цієї так званої очищення поліції чи міліції, а пізніше поліції, втратилася вся структура фактично поліції. Зараз її відновлюють, чи почали відновлювати, і відновлюють з нуля. Це починаючи з участкових. Раніше участковий знав всіх, хто продає самогон, хто десь торгує наркотиками, мав повну інформацію про свій район. Саме тяжче відновити це оперів, оперативні зв'язки і слідчих. І насправді, я підтверджую, в райвідділах не вистачає фінансування, власне, на слідчих. Це перше питання. Друге. Дивіться, ми сприймаємо всі реформу як патрульну реформу. Так? Тобто ми побачили дійсно гарну картинку, гарну заставку. У мене, до речі, дуже величезне
Я спочатку також тішився, як і всі. Ось дивіться, які охайні і так далі. Бабусь через за ручку через зебру переводять і тому подібне. А пізніше я стикнувся з такими речами. За Деканоїдзе вже, до речі, коли їм виставляли план, коли їм виставляли план штрафів, коли вони вже почали крайнім часом збиратися по дві, по три машини десь за цим, на узліссі, чи десь в таких недоступних місцях. І скоро я так дивлюся, що вони, як поліція Забрежнєва, будуть вилізати на дуб чи на дерево і заміряти цю швидкість. Це є ефективність? Це, я вважаю, неефективно вони працюють. Тут потрібно, але знову ж, це людський фактор, тому що є патрульні, які зупиняють, зокрема, зупинили моя дружина за кермом там 3 місяці, так, я її рік часу тероризував, щоб вона сіла за кермо. Її зупинили, дрібне порушення, її попередили, звернули увагу, відпустили. Є випадки, зокрема, я зупинявся, абсолютно дрібне порушення, виписували в штраф там 470 чи 530. Тобто, кажу ж, людський фактор. Тепер друге питання, ось дивіться, ви розумієте, давайте розберемо. Я ні в якому випадку не є адвокатом Авакова, у нього їх вистачає. Я хочу просто, щоб ми розібралися. Не лили отак от бруд на всю поліцію, на всіх поліцейських, все погано, все пропало. Є випадки, з ними треба проаналізувати. Я б хотів, щоб ми повернулись до тих подій, які відбулися в Кагарлику, в Броварах, а не кидалися отим, розумієте, оцей чорт, оце потрібно звільнити. Що стосується пандемії, так, коронавірусу і участю міністерства, наголошую, Міністерства внутрішніх справ, не один Аваков бігав по цілій країні. Хто працював? Якщо уряд яловий, як у нас кажуть на Західній Україні, бездіяльний, немає Міністерства охорони здоров'я і так далі. Хто в цьому випадку? На Заході. Ось такі от речі, коли стаються такі надзвичайні ситуації, очолює, як правило, Національна гвардія бере під контроль. Це правда, подивіться практику в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Тому під час коронавірусу, пандемії, кого ми бачили? Ми бачили так, Нацгвардію, патрулювання, поліцейських, так, лікарів, не Міністерство охорони здоров'я, а лікарів. Ще одне, який був тут закид. Ну, вибачте, ми хотіли чесних виборів, так? Ми їх отримали. Поліція не втручалася. Я перепрошую, не я винуватий і не Аваков, що ваш патрон Порошенко програв з тріском. Поліція тільки забезпечувала чесність виборів і слідкувала за чесністю, і не втручалася. А вас це бісить, я розумію, тому що позиція аутсайдерів, ну, вона, на жаль, така і є. І тепер, знаєте, от що мене стурбувало, оце ви кажете, заява ООН, чи якось там так, заява, що вони звернули. Я перепрошую. В Сполучених Штатах Америки вчора чи сьогодні, так, відбувся оце на весь світ, облетіло оце відео, коли поліцейський, і це ж знову ж, це людський фактор, коли поліцейський душить в кінцевому результаті декілька хвилин, в кінцевому результаті цей громадянин там Сполучених Штатів помирає, спалили пів Сіетлу. Скажіть, будь ласка, хтось звертається з ООН, от мені цікаво, звернулися до Генерального прокурора Сполучених Штатів Америки, чи ще десь, щоб... Ну, треба просто подивитися, як вирішуються ці справи. Вважаю, по факту, яку відповідальність несуть, і хто йде в відставку після таких справ. Там теж є питання. Можна додати... Пане Сергію, зараз я хочу додати просто інформацію конкретно. І все ж таки ми хотіли поспілкуватися з Гетьою Деканоїдзе, вона в нас є на зв'язку. Отже, уранці у Броварях на Київщині сталася стрілянина за участі приблизно сотні осіб, які перевозять пасажирів. 3 чоловіків поранили, за словами заступника міністра МВС Антона Геращенка. Перестрілка сталася між угрупованнями, які покривають перевезення маршрутними таксі через непрозорий розподіл маршрутів між підприємцями з боку посадовців, які відповідають за цей напрямок роботи. Мер Броварів Ігор Сапожко заявляє, що причиною ранкової стрілянини в місті стало становище з поділом міжміських маршрутів, які затверджує Київська обладміністрація. Наконець-то, господа поліцейські. Ну, а президент Зеленський провів зустріч з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим через ранкову стрілянину між перевізниками в Броварах. У нас
сьогодні нагадувала ця навіть сутичку не можна назвати, те, що відбувалося у Броварах, нагадувало такі 90-ті. Хотів би, щоб ви нам розказали деталі того, що відбувалося. Одна із груп прийшла з помповим ружьем, в тому числі з резинами і в тому числі з дробовиками. Так? Вторая прийшла просто, так сказати, нанята була другою групою без оружия. Началось столкновение, условно говоря, местных броварских перевозчиков, которые до этого контролировали эти перевозки между Броварами и Киевом, и внешними перевозчиками, которым отдали теперь значительную часть этих маршрутов. Адже полиция не знала, что там происходит? На відео видно, що поліцейських там немає. Не було, да. Це неожиданна була ситуація. Обычно собираються люди, їх свозять обычным образом к маршрутним розвозкам, коли починають люди стікатися, а потім починають працювати маршрутні оператори автобусів. Поэтому кваліфіцировали це, що це обычне, свозять обычных работников, водителей і так далі. Тобто броварської поліції не було? Да, но вероятнее всего, вот мы сейчас хотим закончить эту операцию, и у меня большие вопросы есть по броварской полиции. Такой удар можно было бы, как пропустить такую реагирование? Не можна. Это недопустимо. Хотелось бы, чтобы эти люди не вышли на волю. Хотелось бы, чтобы мы нашли замовників. Я думаю, що у вас це там очевидно. Да? Да. А третє, що я бачу відео, там де в вікна попали постріли, там дуже багато всього, щоб там на місцях ми розібралися, допомогли людям, які просто звичайні люди, які потрапили в цю ситуацію. Отже, Хатія Деканоїдзе, екс-голова Національної поліції України, з нами на зв'язку. Пані Хатія, доброго вам вечора. Доброго вечора. Ви чули, можливо, зараз розмову президента з паном Аваковим. Про Авакова, можливо, окремо зараз торкнемося. Я б хотіла бачити вашу розуміння, на якому ж етапі, ще коли ви були присутні в Україні і займалися реформою, стара система отримала шанс на своє збереження в нашій країні. Стара система правоохоронних органів. Що це за етап? Це переатестація? Чи, можливо, щось інше? Добрый вечер. Честно говоря, спасибо, что пригласили. Я очень рада опять общаться с украинскими телезрителями. Для меня это очень важно. И всегда Украина будет для меня очень близкой. Вы знаете, меня часто очень, как меня, нашу команду очень часто и эксперты, там, депутаты Верховной Рады, очень много старых милиционеров обвиняли в том, что, вы знаете, вот старая там, что система разваливается, что все там новые патрульные, там переаттестация, выгоняют профессионалов, и тогда вот системы нет. А вы знаете, чего я жалею? Я жалею, что система окончательно не была уничтожена. Это очень важно. И после того, как мы провели переаттестацию и почти выгнали 10 тысяч человек, которые не прошли переаттестацию, и просто я хочу сказать, что во время переаттестации были включены наши международные партнеры, там громадское общество, очень много журналистов, кстати. И после этого 93%, они все абсолютно вернулись и восстановились на должности. Я очень хорошо знаю, как они восстанавливались. Они восстанавливались через суды и, конечно, за это платили, честно говоря. Так что вот реванш всегда, как бы старая система всегда занимается реваншем. Для того, чтобы просто там построить новую систему, мой взгляд, потому что мы это все проходили деле еще в Грузии. Я не сравниваю ни в коем случае. Для того, чтобы построить новую систему, надо от всей душой ненавидеть старую совковую систему. Просто отойди от коррупции. Просто иметь законодательную базу такую, которая не позволяет организованную преступность. Кстати, вот я хочу вам сказать, наверное, вы это все помните и знаете, что мы очень давно, в 2015-2016 требовали от Верховной Рады закон против оргпреступности, закон против воров в законе, потому что реально их было очень много в Украине. Сейчас тоже есть. Но, к сожалению, такого закона нам Верховная Рада не дала. Так что 93%. У меня вопрос, почему не уволили этих 93% опять? Людей, которые реально просто повернулись через судов, и они восстановились. Это раз. Второе. Вы знаете, когда мы делали реформу 2015-2016 года, реформу патрульной полиции, восторг был большой, и мотивация была серьезная. Я
приехала в Украину еще с международным проектом, с американским проектом. Потом уже стала главой национальной полиции, была ЭКО, вы помните, наверное. И когда мы объявили конкурс, я помню, какая была просто мотивация у молодых украинцев. Точно, у нас на Киев, например, на одну посаду было где-то 10-20 аппликаций, честно говоря. Мы взяли 15 тысяч молодых людей. Но, я извиняюсь, пожалуйста, после реформы, эту реформу мы провели аттестацию в течение года. Это очень быстрые сроки. После реформы патрульной полиции, после аттестации вообще ничего не случилось. Вы знаете, меня часто вот спрашивают, да, что вы изменили. Я думаю, что, честно говоря, кроме патрульной полиции, мы и кроме там новых патрульных, которые реально ощутили украинцы, то есть там можно было ощутить первую такую реформу после Майдана, вот во время переаттестации просто там стало ясно, что там неприкасаемых просто не бывает, понимаете? Они сейчас все вернулись. А вы знаете, что бы я сейчас сделала? Вот я не хочу про сейчас прошлое говорить, потому что для меня это очень болезненно, честно говоря, болезненно, потому что я не только то, что я болею за Украину и полицию украинскую, я реально хочу, чтобы получилось, реформа окончательно получилась. Для меня, честно говоря, самое главное, что бы я сейчас сделала, да, вот на месте то, что происходит, например, там в Варах. И то, что произошло, видео, то, что я смотрела, это означает, что государство на свое место не стоит. Государственные институты. Если нету правосудия, криминальной юстиции, которая реально служит народу, то ничего не получится. И параллельно, и заканчиваю параллельно. Вы знаете, реформировать полицию, там патрульную полицию, упразднить ГАИ, да, это очень хорошо. Реально, это была реформа, которую там признали во всем мире, честно говоря. Но параллельно, когда не реформируется судебная система, когда не реформируется прокуратура, когда нету жесткой політичної волі, повірте мені, звісно, система буде завжди ревашем займатися. Пане Хаті, я розумію, що ви сказали, не хотілося б говорити про минуле, але не можу не торкнутися, бо у нас тут навіть спір зараз був в нашій студії, такі гарячі. Ну от, наприклад, пан Андрій, він здебільшого говорить, що ваша реформа, вона була фасадною, і що зараз якраз наслідки цієї фасадної реформи доводиться... Ну, розгрібати, скажімо так. Про реформу не я говорив, я говорив про помилки в реформі. Ну, про помилки в реформі. Тобто вона була недосконала, ви не доробили, і тому зараз от ми маємо те, що маємо, треба доробляти. Почекайте, я просто вашу думку з цього приводу. Я б сказав так. Я секундочку, дайте я договорю. Але от в вашому одному з інтерв'ю, і це дуже важливо, ви сказали про те, що політики в 16-му році почали втручатися в роботу поліції. Можливо, тут криється причина, чому ця реформа була згорнута саме в тому вигляді, в якому ви її хотіли подати. Прошу, ваше тепер. Можна я відповім? Я дуже извиняюсь, я просто не слышала, я не прослушала ту дискусію в студії, я не знаю, хто такой является пан Андрей. Но, чесно говоря, реформа патрульної поліції була єдинственна реформа, которая реально показала українцам, що це возможно. Это возможно. Другой такой реформы я просто не знаю. Это раз. Второе. А что означает то, что вы знаете, да, я главой национальной полиции, я не являюсь. Я не говорю, что я идеальный человек. Я прослужила и Грузии, и Украине. Это для меня большая честь. Очень большая честь. Ну, посмотрите, там Грузия у нас получилась. Получилось, вы знаете почему? Потому что мы полностью сменили систему. Полностью изменили систему. Когда 93% там коррупционеров, там следственные, там люди, которые там брали там несколько миллионов взяток, то есть они возвращаются. О чем речь? Когда мамка, которого мы уволили через аттестацию, сидит в парламенте, о чем речь? Извините, пожалуйста. Вот просто вот мне интересно, да, как... прошло 4 года. Этот вопрос волнует не только меня, потому что, ну да, я сказала, что полиция для меня это очень близко, то есть потому что я болею реально за полицию. Прошло 4 года. Вот назовите, пожалуйста, пане Андрей, я не знаю, кем вы являетесь, какой у вас экспертиза, но назовите, какая реформа была проведена после 4 года. Извините, пожалуйста.
течение 4 года. Так, никакое. И самое главное... Вы продублировали мое питание, пан Андрей, на початку. Так. Да, самое главное. То есть вот я прослушала последнюю фразу, когда кто-то сравнивал американскую полицию, то, что сейчас в Миннеаполисе происходит. И не надо, господа, сравнивать. Вообще не надо сравнивать. Потому что, извините, пожалуйста, в американской системе работают такие бульдоги, которые называются честные суды, честная прокуратура, честная криминальная юстиция, checks and balances. Противаги стримань, так, зрозуміло. Да, і це дуже важливо. А самое главное, цивільна поліція, которая реально должна судить народу. Вы знаете, что самый главный стандарт там является? Самым главным стандартом является, как работает полиция. Доверие полиции народу, доверие начальников полиции работу, доверие политического руководства от народу. Вот это является самым главным три абсолютно как бы стандартом, как можно вообще оценивать работу полиции. Я не говорю, что все процессы, которые мы проводили, были идеальными. Но, честно говоря, то, что сейчас с системой происходит, вот это беспокоит украинцев, понимаете? Довольна ли я, довольны ли там эксперты, довольны ли там, я не знаю, там международная пара. Это никакое значение не имеет. Самое значение, как и что думает каждый украинец. Пожалуйста, видите и спросите, что они думают. А они думают, что реформы нету. Вот это самая главная причина. Давайте дамо слово. Андрій, вот вы ж хотели... Насправді, добрий вечір, пані Хетія. Насправді, ви, мабуть, мене не впізнали. Ми з вами добре знайомі, не один раз зустрічалися. Я депутат Верховної Ради. Тут не видно дуже хорошо, так що извините, якщо я вас не узнала. По голосу я не узнаю. Я депутат Верховної Ради України 8-го скликання. І я пам'ятаю нашу розмову. Я пам'ятаю нашу розмову в вашому кабінеті, коли ви сказали мені, що реформа в Грузії тривала, здається, 6 років. Реформу в Україні ви так плануєте, бачите завершення 8-9 років. І буде дуже добре, якщо з першого складу поліції залишиться максимум 20 чоловік. Ви казали, що це той чинник, який працював в Грузії, що там також були великі звільнення, декілька разів ви перенабирали по нові. Пам'ятаєте про це, так? Ось. Я вам хочу сказати, це пан Стогній сказав про фасадність реформ. Я багато в чому не задоволений, в тому числі роботою патрульної поліції, хочу вам сказати. Я вам тоді наголошував, як пачками звільняли. Я погоджуюся, можливо, 90%, може 93% відновилися старих кадрів, але керівного складу, можливо, вищого керівного складу. Я пам'ятаю, коли так звані експерти з так званого громадського суспільства пачками викидали слідчих, пачками викидали оперів, тому в нас були такі провали в оперативній роботі. І тому оперативна робота відновлюється. Мене, як народного депутата України 8-го скликання, більше турбує ще одна річ. Чи можете ви назвати, бо я не пам'ятаю такого, можливо, я багато чого не знаю, хто конкретно з політиків не давав вам проводити реформи? Оскільки мене на пам'ять не скаржуся, але ті пропозиції, які йшли від вас, від Міністерства внутрішніх справ, це голосувалось на ура. І щодо, скажімо так, ефективності, це не в ваш адрес закид. Що стосується поліції в Мінеаполісі, я навів просто це як приклад, не для зрівняння, що є людський фактор, як в розвинутих країнах Європи і світу, так? Це людський фактор, це людина в формі поліцейського, так і в Україні спрацьовує людський фактор. А що стосується, я погоджуюся, що в Україні, на жаль, не все потрібно кидати на поліцію, а в Україні не існує на сьогоднішній день невідворотності покарання. От в чому основна проблема. В Америці, в Європі вона існує, в Україні внаслідок недосконалої роботи Генеральної прокуратури, суддів, вона не існує. У нас не так багато часу. Так, прошу, так. Да, можна.
Пане Андрей, да, вы знаете, я очень польщена, что после 4 года опять обсуждают реформы Доканоица. Ну, это, я не знаю, что мне сказать, честно говоря, но понятно же, потому что в течение 4 года ничего не было сделано, это раз. Второе, я не помню нашу размову, честно говоря, но я вам скажу, да, в Грузии мы провели очень много реформ, но вы знаете, реформа такая штука, никогда нельзя останавливаться. 4 года, год, 5, когда вы останавливаете, реформа как велосипед, понимаете? Понимаете, вы останавливаетесь, и вы упадете сразу. Так что вот что произошло сейчас с реформой полиции. Так что 4, 5, 6, 10, 20, 30, потому что все общество развивается, и реформа должна развиваться. Это. Что касается переаттестации и там, следчих и оперативников, смотрите, я вам назову конкретный там, инструмент, который можно было сделать. Просто у нас была такая задумка, потом просто мы не успели, честно говоря, и я... Потом я знала, что продолжается работа над этим направлением, но потом как-то, я не знаю, это все умерло. То есть это как бы сделать новый институт детективов, там соединить розыск там, с следствием и так далее. А что касается там выгонять пачками следствия и розыска, извините, пожалуйста, что такое профессиональный полицейский? Я служу в полиции 20 лет. Я прослужила в полиции 20 лет. Я работала во многих постсоветских странах. Кто такой профессиональный полицейский? Вы знаете, кто он такой или она? Это люди, которые реально прислушиваются, выполняют закон. Исполняют там реально, я не знаю, там волю людей, конституции Украины или Грузии, или Эстонии, или Соединенных Штатов. Так что это очень важно. А что касается вот переаттестации, когда мы выгоняли людей, вот я могу вам рассказать кучу историй, какие эти были люди. Да, может, там попали там очень честные там, следователи, может, там попали люди с розыска, которые реально ну, там, работали честному, но их было очень-очень мало. Я не представляю там человека, который там из следственного департамента, который получает 12 тысяч гривен, а у него три дома, просто часы на 30 тысяч долларов и ботинки за там 90 тысяч гривен. Я очень извиняюсь, пожалуйста. Так что самое главное, опять, я польщена, что вы опять обсуждаете наши реформы, мои реформы. Я польщена, что реально Украина помнит патрульную полицию. Но смотрите, мотивация была очень большой. Но если есть только одна мотивация, если потом нету продолжительности политической воли, то это, конечно, никуда не приведет. А что касается сейчас, кто мешает? Вы знаете, когда вмешался, извините, пожалуйста. Когда я уходила, то есть и первая причина, которую я назвала, это было, что мы довели до конца реформу патрульной полиции, хотя опять там конец реформы нету, это раз. Мы там делали переаттестацию, и потом уже было ясно, что когда бы украинцы меня спросили бы там через 2 года, потому что я приехала как технократ, я приехала как политик в Украине, я приехала технократ делать свою работу, не заниматься политикой и не заниматься схемами. И когда меня бы спросили через 3 года, что вот Хатя, извините, пожалуйста, ты не можешь назначить своего заместителя, извините, пожалуйста, ты не можешь уволить начальника области, ты не можешь уволить и назначить там начальника области или его начальника. Извините, пожалуйста, не можешь принять законодательство против организованной преступности. А это не закон. Когда я этот вопрос, то есть мы ставили этот вопрос в Верховную Раду, вы знаете, что мне ответили? У нас есть криминально-процессуальный кодекс, который сейчас дозволяет и позволяет реально как бы бороться против оргпреступности. А извините... А где борьба против оргпреступности? Там надо было просто добавить несколько амендментов, которые там криминальный процессуальный кодекс. Так что самый главный инструмент, опять, выбачаюсь просто... Я не прослушала там всю дискуссию, но самый главный инструмент — политическая воля. А сейчас реально у Украины есть шанс, у новой политической элиты, чтобы войти в историю. Как войти в историю? Как делать Украину привлекательной для foreign direct investment, то есть инвестиции, да? Правоохранительная система. Без рэкета абсолютно. Судебная система, которая не занимает там двойную стандартную позицию, и честное государственное обвинение, то есть прокуратура. Это рычаги, которые есть у государства. Зрозумело. То, что сейчас выбивается...
Это значит одно, что что-то надо менять, в системе. Дякую. Пане Андрій, я перепрошую, у нас нема часу більше. Одне запитання, а чим закінчилася реформа чи не реформа, чим закінчилося правління Саакашвілі? Слухайте, ну в нас не вистачить зараз розбиратися в тому, що робив Саакашвілі, робить і буде робити. Я перепрошую, пане Андрію, пане Хатія, я вам дуже вдячна за розмову. У вас питання було? Ну, я хотів просто подякувати пані Хатії за хорошу спробу, за гарний початок. І мені дуже шкода, що, на жаль, ну, ми розуміємо, хто, не було політичної волі продовжити цю реформу. Тому що те, що бачать люди, це перше, це правильно було рішення реформувати те, що люди щодня бачать, патрульна поліція. Але, на жаль, далі воно не пішло, зупинилося, і ми маємо реально... ту саму радянську міліцію, просто трошечки змінений фасад, за ним все стоїть те саме. І те, що... Так, і тут секундочку, я от відпущу просто все ж таки Хатію. Хатю, дякую вам дуже, що ви знайшли час так багато приділити нашому ефіру. Хатія Деканоїдзе, екс-голова Національної поліції України. Я в любое время, пані Андрій, дякую, я всіх не знаю, в любое время я можу обсуждати там реформи, там, например, там грузинської поліції или у нас в Грузії что-то. Ви знаєте, в грузинській поліції був уровень 0 корупції. Это самое главное для меня, как... Спасибо, дякуємо. Гарного вам вечора. Дякуємо. Паш, будь ласка. Якщо можна, я просто продовжу. Ну, дивіться, я маю досвід адвокатської діяльності, правозахисної. І бач, оці всі епізоди, які зараз, це ж не, вони не зараз з'явились. І це не, скажімо так, наслідок там реформування поліції. Це, скоріше, наслідок того, що вона не була реформована. Тому що з 91-го року і до того, фактично, МВС, а раніше це НКВД, давайте не забувати, фактично, наша теперішнє МВС – це прямий послідовник НКВД, МГБ, МВС СССР з усіма витікаючими наслідками. Звідки кришування? Тому що, якщо у нас є підрозділ по боротьбі з наркотиками, значить, якщо є відділ по боротьбі з наркотиками в районі, значить, там будуть обов'язково торгівля наркотиками, тому що, є статистика, тому що відділ по боротьбі з наркотиками повинен забезпечувати, розкриваємість злочинів. Щомісяця він повинен показати показник по затриманим наркоманам, по розкритим притонам, по кримінальним справам і по адмінкам. Так? А крім того, списати гроші на агентів. Так от, уявіть собі, якщо в районі немає точки по продажу наркотиків, то це значить немає статистики, немає на кого списати гроші на агента, немає розкриваємості по адмінкам і немає по кримінальним справам. Що це значить? В чому буде зацікавлений такий начальник БНОН цього району? Створити там притон наркотичний, якщо його ще нема, щоб він виконував. Так, тільки звіти цікавлять, чи все ж таки і бакси з цих справ цікавлять? Я про це мовчу, це само собою. Так само інший кожен відділ. Якщо є відділ по боротьбі з бандитизмом, значить там має бути бандитизм. І ці хвальоні оперативники і агенти, які фінансуються ще й державою, що вони забезпечують? Не контроль, а, ну, можливо, що і контроль, але фактично співпрацю з кримінальним світом в цьому конкретному напрямку. Тому, якщо ми не зробили реформу, от, що, давайте на Терези покладемо. Що краще, чи мати МВС зразка СРСР чи там 90-х, чи, ну, чи дотепер, який кожен підрозділ якого заробляє на кришуванні того чи іншого, сфери життя, економіки. Чи його реформувати повністю, перевернувши взагалі саму суть цієї структури? Я вважаю, що треба було продовжити, треба було мати політичну волю і вина в цьому і президента Порошенка попереднього, і, звичайно, і міністра внутрішніх справ Авакова, і всієї політичної еліти, яка не дотиснула до кінця реформу. І ми маємо те, що ми маємо, в тому
тому числі зараз дійсно Міністерство внутрішніх справ, як держава в державі, чисельністю переважає Збройні сили, впливає. І це реально велика частина, якщо не основна влади теперішньої. Я хочу просто додати інформацію, з'явилася, про те, що ми чули, пан Аваков каже, що Зеленському поліція не знала про тітушок в Броварах, а от документи кажуть, що інше, що знала. Навіть на нашому сайті можете подивитися, фото з протоколу з виклику 4-му каналу надали власні джерела про напередодні стрілянини, як казав і Костянтин Стогній, і мешканці Броварів зверталися до правоохоронців щодо осіб, які лякали перевізників. І це вже було не перше. Так, в нас 3 хвилини, прошу. Тут хочу продовжити ваш вислів, як в анекдоті, що дуже чесний дільничий, розпутуючи злочинний клубок, вийшов сам на себе. Так, класи, і тому поліція, не маючи змоги боротись... Причому, бачите, це документ на екрані. Не маючи змоги боротись за злочинністю, або її створює, або її очолює. І це все ж таки дійсно фундаментально, те, що я казав, реформа має відбуватись... Дуже вірно сказала пані Катя, зі знищення у прямому сенсі старої системи і з її тотальної реформи, не тільки поверхневої, не тільки, щоб не було можливості зробити цю... А це найцікавіше. А хто ж це має робити, якщо навіть хоч я сказала про те, що політики втручалися і били по руках, того не чіпай, сього не чіпай. Чи змінилося зараз, згадуючи те, що екстра повноваження має очільник МВС? Хто це має робити? Пані Катя так уникнула цього, цієї прямої відповіді, але я, здається, пам'ятаю, що саме з паном Аваковим у неї і був головний конфлікт. Абсолютно. Саме з ним, через нього вона, так само, як і пані Ека з Гуладзе, не змогли доробити, тому що їх функція була рекомендаційна і не обов'язково до виконання. Так, я теж можу їй подякувати за добрий початок реформи саме патрульної поліції, але ще є десятки чи не сотні відділів та структур поліції, які треба було повністю досконально змінювати. Їх так що починати? У нас 10 секунд. З відставки? Ні. Починати з тотальної зміни взагалі президента підходу. України. Треба змінювати главу держави. Ну, це вже так, радикально підходити. Для цього є вибори. Є одна помилка, яка була зроблена попередньою владою. Перед тим, як робити реформу в внутрішніх справах, треба було зробити реформу в судовій системі знизу, а не з Верховного суду, для того, щоб ці подонки не повертались. В історії, як кажуть, нема сослагательного наклонення. Судову реформу от має наслідки. Чому ви про це замовчите? Я ж кажу про історію, яка не має, як кажуть, російською мовою, сослагательного наклонення. Ну, к сожалению, так буває. Дякую всім глядачам нашим, що залишалися з нами. В студії була дискусія з моїми гостями. Валерій Васюк, екс-радник президента України. Сергій Тамарін, керівник Київського осередку Національного корпусу ветеран полку Азов, Андрій Антонищак, народний депутат 8-го скликання, ветеран батальйону Кульчицького, і Сидір Кізін, у минулому очільник Житомирської ОДА, на нині депутат Житомирської облради від партії «Свобода». Дякую вам, принаймні, за чемність, що ви витримали таку складну тему разом тут, без якихось ексцесів. Далі в етері 4-го каналу авторський проєкт Геннадія Балашова «Гроші говорять». Дякуємо за довіру і вам слово. Спасибо, Ксенія.